Цього року всесвітньо відома пошукова система Google святкує свій 20-й день народження. Сьогодні важко уявити наше життя без цього різнобарвного слова з 6 літер. Як, коли та де виник цей проект? Чому отримав таку назву та які дивні традиції має компанія? Історію створення легендарного пошуковика розповім вам я, Єва Мургова. Історія створення корпорації Google починається з 4 вересня 1998 року, коли американські вчені математики Ларі Пейдж і Сергій Брін заснували компанію, яка зробила їх одним із найбагатших людей планети. Сьогодні офіс корпорації розташований в штаті Каліфорнія в містечку Mountain View в Силіконовій долині США, яка є світовим центром високих технологій. Корпорація Google стала не тільки найпотужнішим брендом у світі, але ще й однією з найдорожчих компаній з найкращою репутацією. Але мало хто знає, що починалося все зовсім не так гарно. Випускники Стенфордського університету Ларі та Сергій вирішили орендувати гараж у своєї подруги Сьюзен. Протягом декількох місяців вони день і ніч працювали над онлайн-пошуковиком, який планували назвати Google. Точніше назвати вони планували його Google. Це математичний термін, який позначає число, виражене одиницею зі 100 нулями. Але сталася прикра помилка. На чеку випадково написали Google. Так виникла назва усім відомої пошукової системи. І, до речі, термін «погуглити» міг бути «побекрабати». Адже спершу компанія мала називатись «Бекраб». Вони хотіли створити платформу, яка б змогла об'єднати в собі весь потік інформації в інтернеті та зробити її доступною для будь-якої людини. Проте втілити ідею в життя було не так просто. Цілий рік чоловіки працювали в маленькому гаражі, не покладаючи рук. Але проект не приносить прибутків. Тож уже рік по тому Ларі Пейдж і Сергій Брін відчайдушно хотіли її позбутися. Пошукова система забирала занадто багато дорогоцінного часу, який аспіранти мали б витрачати на навчання. Тому друзі вирішили продати компанію за 1 мільйон доларів Джону Беллу, власнику Яху. На щастя, його відповідь була категорична ні. Згодом він дуже про це пошкодував, адже купівля стартапу могла закинути його на вершину фінансового олімпу. Всього через 5 років вже Yahoo пропонувала Google 3 мільярди доларів, але також дістала відмову. Сьогодні Google коштує понад 150 мільярдів доларів. Уявляєте? А ви знали, що кнопка «Мені пощастить» коштує Google близько 110 мільйонів доларів на рік? Адже натискаючи на неї, користувач оминає рекламу, на якій заробляє Google. То чому би не прибрати цю кнопку? Виявляється, фокус-групи засвідчують, що людям приємніше користуватися сервісом за наявності цієї кнопки, навіть якщо вони на неї не тиснуть. Першим, кого найняли на роботу Пейдж і Брин, був одногрупник засновників, який дотепер обіймає посаду директора з технологій. За неофіційними оцінками, він майже мільярдер. Сьогодні ж в Google працює близько 60 тисяч чоловік. Люди настільки довіряють та люблять сервіси Google, що коли система впала на 5 хвилин в 2013 році, обсяг світового трафіку скоротився на 40%. Водночас Google – це, мабуть, єдина компанія в світі, яка хоче, щоб люди проводили на її сайті якомога менше часу. Адже в реальному світі ще стільки незвіданого. Ось така історія цього фінансового гіганта, що розпочинав свій шлях у маленькому гаражі поруч із будинком. Творіть, досягайте та не здавайтесь. А з вами була Єва Мургова. Па-па!